Єзнижки представляють кокознижки травня на Долгіт крем 150 грам. 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Єзнижки представляють кокознижки травня на Едем. 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Спочатку він служив, ну, в тилу, скажімо так, довгенько, а потім його забрали в Авдіївку. Чоловік пані Наталі, Сергій Удовіченко, був мобілізований з першого дня повномасштабного вторгнення. І коли там воював, він постійно розказував, як він випускав молоденьких хлопчиків, бо він кулеметником був. І він говорить, я постійно випускаю хлопчиків, бо вони молодші, а сам виходжу останнім і прошу їх мене не ждати, вийду, не вийду. І, на жаль, через 4,5 місяці він рівно 7 липня 23-го року він загинув. Після смерті чоловіка Наталія за чинним законодавством отримала пільгові посвідчення. Так, є чорне посвідчення, є сіре посвідчення. Як його отримати? Сіре посвідчення – це від Совбезу, воно якось там оформляється, це швидко. Після загибелі чоловіка, ну, десь місяців через 3 ми оформили його. А от чорне посвідчення, воно оформляється набагато довше, ну, місяців 6-7 його не було. Сіре посвідчення видається родичам, якщо військовий загинув у зв'язку із захистом батьківщини або виконанням службових обов'язків у зоні бойових дій. Чорне посвідчення передбачено для родичів військових, які загинули під час проходження військової служби, в тому числі у небойових ситуаціях також. Члени сімей загиблих, які мають право на чорне та сіре посвідчення, можуть оформити обидва. Оформлення одного з них за законом не є перешкодою для отримання іншого. Тому ті, хто мають ці посвідчення, мають також право на ряд пільг від держави. Серед яких 50% знижки при користуванні міжміським, залізничним, повітряним, водним та автомобільним транспортом відповідно до закону. І коли я зібралась їхати до доньки в Київ, вона й працює, і навчається, і вона зайшла на сайт, щоб взяти мені квиточки, і оказалось, що такої позиції, як оце от чорне посвідчення, хоча я знаю точно, що по ньому я маю право по Україні на потязі передвагатися за 50%, що ми не можемо взяти, бо немає такої функції онлайн. Дочка Наталії зателефонувала на гарячу лінію Укрзалізниці для того, щоб уточнити деталі. Вона зателефонувала, їй так і відповіли, що немає такої позиції. Ми нічим не можемо допомогти, хай ваша мама їде на вокзал, в касу. Але жінка живе в селі Драбинівка, що на Полтавщині. І їхати до найближчої залізничної каси їй 80 кілометрів, а це також час та гроші. З цією ситуацією ми звернулися до Укрзалізниці, де нам в письмовій формі пояснили, що дійсно такої послуги онлайн поки що не існує. Онлайн-квиток зі знижкою можуть оформити лише люди з інвалідністю, а також студенти. Плюс у листі додали, що навіть якщо з'явиться така можливість, на сьогодні дружини загиблих військовослужбовців не мають права пільгового проїзду між міським залізничним транспортом, незважаючи на наявність чорного посвідчення. Адже у цьому випадку лише батьки загиблого мають право на таку знижку. Yeah.